любов моя вогниста, скільки проминуло вже віків, а твоєї крові струмі чистий нас єднав з життям степовиків. Мчаться коні у безсоннім шалі, відкривають дали небосхил. Вороги спинилися зухвалі, страх паралізує рештки сил. Далі заховався в дикій пущі, втратив військо, збереже живі. Та, мов, тіні скіфи всюди сущі, тут їх право, бо це їхній світ. Бо це їхній, ковила хвиляста, що як море зелені горить. Річка і густа верба гілляста, і життя скоро минуща мить. Не додбати їхнього багатства ненаситним племенам заброс. Скіф є з тобою наше братство, то найкраще із твоїх щедрот. Оце вічне прагнення до волі, що на стязі стрічка голуба. Це прадавнє в українській долі, з українця не зробить раба. Пишуть лист турецькому султану, наче плеття скіфів козаки. Гумор дає сил, лікує рани, знають це завзяті вояки. Тож жахають ласих до розбою, сила духу скіфський заповіт. І тепер ми живемо з тобою, скіфіє, у вічнім плині літ. І пишаємося тим, що українець, що буяє сила молода. Ріки наші сповнені повінця, і з джерел минулого вода. Наче вічний спогад про минуле, де, здається, зупинився час, скіфський вал не мирив, не забули, скіфія дивляється у нас.